Оскільки, друзі, мистецтво – це дуже розмита категорія, я вирішила вам сьогодні розповісти про професійний шлях мистця через футбол. Чому футбол? Тому що я в ньому ніфіга не розумію. Отже, я дивилась футбол по телеку, я бачила, як люди там бігають і буцають м'яч, і я вирішила, що мені потрібно навчитися бігати і буцяти м'яч, правильно? Кожен день я починаю робити ці практики, і через 3 місяці 100% я буду в біганні і буцанні м'яча набагато краще, ніж ті люди, які ніколи цього раніше не робили. Але що станеться, якщо я зі своїми цими новими уміннями після щоденної 3-місячної практики прийду в клуб «Динамо» і скажу: «Будь ласка, купуйте мене, я готова». Отже, чим художня професійна діяльність відрізняється від футбольної професійної діяльності? Як я думаю, я ж про футбольну ніфіга не знаю. Отже, ми можемо певні недоліки майстерності перекривати певним рівнем маркетингу. Ми також можемо увійти в професійний світ художній в будь-якому віці. І якщо ви ті люди, які маркетингом хочуть перекривати відсутність майстерності, то пролистуйте, ви не мої студенти. А якщо ви ті люди, які хочуть отримувати насолоду від своєї професійної діяльності і від власної майстерності, тому що це велика насолода робити щось класно і бачити, як воно народжується прямо у вас на очах, то давайте навчатися разом з вами, тому що в будь-якому віці ви можете це почати робити. Можна завтра, можна післязавтра, краще позавчора, але ви мене зрозуміли.